На годиннику 9. Свій робочий день водій Сергій Барвінок починає із автозаправки. Говорить, часто їздить країною у зв'язку із роботою, а за цінами на бензин стежить за допомогою чеків. Ти заправився, чека взяв і поклав в бардачок. Там їх стає щось якось на більшу суму. Ну і все, ну, їхати треба, нікуди я дінусь. Каже, готується до подальшого здорожчання. Дай Боже, щоб того ПВО, що нам дадуть, хватило, щоб воно позбивало і нам знову не попалили якісь заводи. Здорожчання пального помітив і водій Владислав. Говорить, для нього воно відчутне. Так як я працюю в таксі, то мені це дуже відчувається. Кожен день майже я замічаю на гривню дорожче пальне. Ну, особливо, як я їжджу на газу кожен день дорожче. Пані Світлана працює на одній із приватних черкаських автозаправок адміністраторкою. Ситуацію із цінами на пальне коментує так. Газ сюди піднявся, газ в ціні, і ну, на 5 гривень майже, на 4,50, якщо конкретно. Дизель подешевшав на 50 копійок, і бензини теж подешевшали. Оператор однієї з державних АЗС Віталій Гришко розповідає, ціни на пальне вони поки що не підвищували. Поки це не тримаємо, поки мовчать. За повищення. Сьогодні проїжджав, многі заправки підняли ціни. Може, прийде розпорядження якось, щоб піднімати ціну. Ну, поки держимося. Про вартість пального та подальші прогнози розповідає начальник однієї із міських АЗС Максим Швець. Ціни дещо різні. Польське пальне, воно на даний час, ну, за рахунок логістики, воно у нас коштує 51 гривню 50 копійок, трошки здешевшого за останні там кілька тижнів майже на гривню. Пальне Кременчуцького НПЗ, воно дешевше, теж за рахунок логістики. П'ятий ми пропонуємо за ціною 50 гривень, 92-й за ціною 49 гривень за літр. Газ на даний момент ціна у нас встановлена 33 гривні 50 копійок. Вчора ми продавали газ ще по 29,50. І буквально постачальник сьогоднішню поставку газу нам підняв на закупці майже на 3 гривні. Основна причина – нехватка ресурсу на ринку. Тенденція така, що якщо нафта коливатися значно не буде в межах там 3-5 доларів, то як мінімум бензини та дизпаливо дорожчати не будуть. Може, навіть дещо впаде ціна. По газу постачальник прогнозує, що вже в цьому місяці ми побачимо і 35, і можливо навіть 37 гривень. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.